Ну, а починати будемо ми зі статті «Більд», де мова йде про те, що в одній із європейських розвідок припускають, що Росія може атакувати Європу. Якраз це все може відбутися у період, коли до влади має прийти, ну, на думку «Більд», Трамп. Тобто це період міжвиборчий, так, коли один президент американський складає свої повноваження, інший ще не вступив в свої повноваження. От, власне, в цей проміжок Росія нібито може атакувати одну з європейських країн. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, перш за все, ми орієнтуємося те, що країни Європейського Союзу, НАТО, відповідно, відпрацьовують різні варіанти. І самі крайні, це, зрозуміло, агресія Російської Федерації щодо одної з країн Європейського Союзу або декількох країн. І я думаю, що якраз правильна позиція готувати всі сили, засоби, в першу чергу НАТО, тому що базовий компонент оборони на Європейському Союзі – це країни НАТО. І тому посилення позицій, наприклад, на східному векторі, а це Прибалтика, Польща, Чехія, відповідно, Румунія, Болгарія, ну і, зрозуміло, Фінляндія, тому що вже заявлено про те, що буде формуватися Ленінградський воєнний округ Росії. От це дійсно ці напрямки, де посилення надзвичайно потужно сьогодні вже робити. От з іншого боку, якщо ми говоримо сценарії передвиборчого періоду, виборчого в США, я там не раз був на інаугурації, якраз той період, коли пройшли вибори, вже президент вибраний інший, але інаугурація була, наприклад, тільки в січні, а вибори завершилися в листопаді. Нічого там не міняється. Працює потужний механізм. Тим більше в цей же період контактував з директором ЦРУ, наприклад, головою Пентагону, і, відповідно, керівником національної розвідки, це об'єднання розвідки 18 спецслужб США. Вони працюють як потужний механізм. Тобто і ніхто не збавляє темпи, а тим більше, якщо є реальна війна, а це війна в Україні і на Близькому Сході, це ще більш посилює їх відповідальність. Тому ніяких таких проміжкових варіантів не буде. Ніхто розслаблятися не буде ні в США, ні в Європейському Союзі, ні тим більше в НАТО. Значить, ці загрози. Тому шанси, що Росія застосує зброю проти одної з європейських країн в період виборів або навіть після виборів в США, практично нереальні. Чому? Тому що Україна потужно підірвала обороноздатність Російської Федерації і знищила, за висновками тих же американців, біля 90% особового складу кадрового, який був в російських військах під час нападу на нашу державу 24 лютого прошлого року. Тобто сьогодні відновити потужний потенціал навіть для наступу в Україні, от, а ми відбиваємо по всім напрямкам їхні навали, от, особливо в таких гарячих точках, як Авдіївка, Куп'янськ, наприклад, Бахмути, Роботіно, от, а ще задіяти якісь контингенти військ щодо війни з НАТО, а це Європа, НАТО фактично, от, Росія це практично не має реальних ресурсів. І навіть формування оцього Ленінградського округу буде більше на папері. Розмістити на протязі 1300 кілометрів нових контингенти сил Росії проти НАТО, як вони говорять, біля Фінляндії, практично реально. Вони не зможуть скільки сформувати навіть з мобіків, не говорячи про те, що треба озброєння, техніку, потужні ракетні системи, потужні вали, які повинні бути по всій території. Навіть при такій великих, так сказати, ресурсах, начебто Росії, це фактично реально. Тому я дійсно оцінюю би так. НАТО і Європа повинна озброюватися і формувати позицію захисту. Це буде передумовою для того, щоб Росія навіть не подумала напасти, тому що для того, щоб сформувати таку стратегію, їм треба нова взагалі концепція глобальної війни. І з іншого боку, Путін розуміє, розпочавши війну з країною НАТО, навіть без США, він її 100% програє, а це кінець і його режиму, кінець, відповідно, всій системі оборони і безпеки Російської Федерації. А це може бути розпад Росії. Тому ніхто, перш з боку Росії, ризикувати проводити такі стратегічні операції щодо країн Європи і НАТО не буде точно. Вони зараз будуть намагатися це робити через Україну і формувати свої позиції, домовленості з США і з європейськими країнами щодо якихось нових підходів, нових мирних ініціатив, але на своїх умовах. Поговоримо зараз, до речі, про, власне,
Росію і що її чекає в 2024 році, і що справді Путін хоче зараз тимчасово перемир'я і перемовин. Але от повертаючись до цієї статті в виданні «Вільд», там вже посилаються на представника європейської розвідки, який говорить про те, що тут дослівна цитата, що у Росії не вважають, що за правління Трампа може статися все, що завгодно. Ці фразі що? Вони більше сподіваються, що Росії пощастить за правління Трампа, чи що їм потрібно хвилюватися? Ну, я знаю особисто Трампа і його команду перед з демократами. От нема такого, так сказати, там пієтету до Російської Федерації. І ми згадаємо, перші джевеліни були направлені якраз в Україну при Трампі. Тому це конкретний факт. Да, Трамп буде грати, він буде грати навіть миротворця, але він з іншого боку буде відстоювати інтереси США і західні цінності при всіх розкладах, тому що це базовий сегмент для Сполучених Штатів Америки, для бізнесу, глобально підкреслюю, включаючи перший Європейський Союз, тому що це самі близькі партнери, і зрозуміло недопущення об'єднання Китаю, наприклад, із Росією щодо США і західного світу. Тому при всіх розкладах і Трамп сам особисто, а особливо я знаю найближче оточення його друзів, претендентів на віце-президента, відповідно, або декілька їх є, на керівників Пентагону, спецслужб, відповідно, весь силовий блок і військово-промисловий комплекс, який в багатьох секторах контролюють республіканці. Там настрої не йти на попятну з Росією, а навпаки потужно протистояти. Тим більше ВПК там орієнтується, що навіть війна в Україні, от і війни, все-таки це важливий чинник для випробувань і своєї зброї, але це і важлива складова отримання прибутків, тому що ті гроші, які виділяє США, йдуть в першу чергу на забезпечення якраз ВПК США, тобто виробництво, складування, логістика, переміщення, тобто все-все йде якраз на інтереси і стратегічних проблем США в плані протистояння, але з допомогою України, і це якраз цей механізм, який їм дає можливість не воювати і не гинуть американці. З іншого боку, це величезні прибутки якраз військово-промислового комплексу США. Але в більшості випадків, підкреслюю, це республіканський сегмент. І вони зацікавлені потужно протистояти Росії, а не навпаки йти на якісь попятну для того, щоб фактично загубити цю перспективу, а тим більше піти на поступки Росії, а тоді фактично не матиме якогось і політичного впливу, стратегічно і економічно, саме головне для них, і фінансово, ну і геополітично, якщо ми говоримо про вже гордість США і ось якраз ту еліту американську, яка є і в демократів, і в республіканців. Микола Григорович, я думаю, ви бачили цю статтю в «Нью-Йорк Таймс», мова в якій йде про те, що зараз дипломатичними каналами Путін передає сигнали, що готовий на своїх умовах до того, щоб війна в Україні була заморожена. В мене тут до вас одразу кілька питань. По-перше, навіщо це зараз Путіну? По-друге, в цій статті вказується про те, що ці канали, якими він надсилає ці сигнали, це чорні канали. Що це в перекладі з дипломатичної, я не знаю, з мови розвідників означає, які це канали? І по-третє, чи погоджуєтеся ви із висновком Американського інституту дослідження війни, що ці сигнали про готовність зупинити війну надсилаєте для того, щоб перешкодити військовій допомозі Україні? Ну, в першу чергу ми бачимо, що Путін не може виконати тих завдань, які він ставив і неодноразово говорив, що він виконає завдання так називаємо спецоперації, а фактично агресивної війни. Ні одне завдання не виконано. Зрозуміло, що він давав завдання конкретно захопити вже локально Авдіївку, наприклад, Куп'янський, тримати Бахмут, відкинути наші частини. Це не вдалося. Я вже не говорю про те, що не контролює Чорноморський флот. Повністю він нічого не може ефективно протидіяти от нам, а тим більше вести агресивну війну калібрами. Тобто, фактично, якщо ми беремо глобально, да, ми не наступили ще потужно, не звільнили, але ми утримали позиції, деякі просунулися, а в багатьох секторах знищує потужні резерви або взяли цілі сектори, як Чорне море і Азовське, під вогневий контроль. Тобто провал, по великому рахунку. Виходячи з тієї концепції, яка була розроблена Путіним ще в грудні 22-го року на колегії Міноборони, він сьогодні на другій колегії, також тиждень назад, відпрацював модель затяжної війни,
підняття всіх ресурсів, міжнародної кооперації з країнами, умовно там своїми партнерами, Північна Корея, Іран, там, наприклад, частково країни Південно-Східної Азії, от для того, щоб підняти можливості військ своїх, технологічний, відповідно, вогневий, боєприпаси і все інше. Але і це не вдається. Відповідно, ми бачимо, що йде програш. Хоча в нього реляції надпотужні, що він має силу, що він має піти в Україну і далі. От, але це бравада. Ми знаємо ж те, що скільки підірвано якраз позиції Росії, і особливо професійної армії 90%, це надзвичайно потужно, навіть для російського ресурсу. Відновити його надзвичайно складно, а тим більше в професійному такому розумінні. Тому що я сам керував спецназом, щоб готувати якраз вояків, такого навіть рядового складу, треба мінімум рік, мінімум, а офіцерів 3-4 роки. Це величезний, так сказати, період, тим більше бойових умовах ще більше. І це величезне питання в Росії. Їм треба дійсно якась пауза для того, щоб поповнити ресурси людські. ВПК ж це більше виробує, як вони виробляють, але вони повільно, тому що технології і все-таки санкції діють два. Налагодити більш ефективні шляхи отримання особливо боєприпасів з тих країн, які у нас зараз розпочинають, типу Північна Корея, це велика логістика, Іран. От. І зрозуміло поставити умову світу. От в даний момент є програш. Це стратегічне питання, чому Путін просить перемир'я. Є, відповідно, величезна проблема в Росії щодо ведення війни, хоча він це приховує. Ми розуміємо, що це непроста ситуація, нам не легше поки від цього, тому що в окремих ситуаціях кидає як можна більше сили, можна згенерувати в окремих секторах, що він робить. Але що передбачає Путін? Зрозуміло, це передишка раз, оснащення армії, підготовка відповідного контингенту, що вони прийняли на ці вже колеги Міноборони, два. Послабити Захід, три. Дотягнути до виборів Трампа і, можливо, якісь надії на те, що буде нова концепція тиску на Україну, наприклад, невиділення коштів, обмеження військової допомоги і змушування нас до переговорів. Але він хоче це пораніше зробити, ще до виборів США, щоб сказати Європі і все інше, що він миротворець, що він готов припинити якраз бойові дії і зупинитися на тих секторах, де він є. Тобто на умовах Росії, на умовах окупації. Але це зрозуміло, це якась передишка для того, щоб і змінилася ситуація і в світовому палітрі. Можливо, так сказати, взяли деякі країни паузу якраз на період перемир'я і на період виборів, наприклад, США і інших країнах Європи. А далі Путін уже, відповідно, відновивши ресурси, побачив, що в світі є протиріччя, особливо в НАТО і між США, Європою і деякими європейськими країнами всередині ЄС. Оце якраз такий розрахунок. Після того, зрозуміло, далі рухатися по всім напрямкам, уже оновленим форматом по території України, зрозуміло, загрожуючи іншим країнам. В першу чергу СНД – це Молдова, це Грузія, можливо, ще ряд країн, на які він сьогодні має прямі види, що це його територія, він рахує тільки так. Тому в даний момент ця гра на мир, зрозуміло, це глибоко зашифрована гра, яку він намагається сьогодні продати і Заходу, і американцям, і третім країнам, типу Китаю, Туреччині, Індії, що він миротворець. Тому в даний момент давайте консолідувати сили на переговори. Ми це розшифровуємо, що це є, бачимо його плани, тим більше по лінії розвитку ми їх знаємо безпосередньо, що на що він орієнтований. І зрозуміло, зараз велика потрібна робота і з Європейським Союзом, і з НАТО, і з США особливо, щодо загроз тоді і їм, про які ми говорили попередньо, що тут успіхи Путін на фронті, це вже загроза, зрозуміло, країна НАТО, Європейському Союзу, а глобально США, тому що це може бути розширення зони війни величезної з НАТО, а це вже загроза і глобальної війни, і використання ядерної зброї, тому що Путін, я прямо скажу, перемогти не зможе, що він буде тільки застосовувати або загрожувати ядерною зброєю. Це що може протиставити єдине НАТО. От. Але це величезна проблема, війна, і вона може знищити весь світ. І з американцями, і китайцями, і росіян, і європейців. Тому виходу з цієї ситуації немає для такому форматі. Це єдина сьогодні ефективна позиція – це захистити себе американцям, європейцям, це активно допомагати Україні, що ми перемогли на фронті, і путінський режим впав. Оце тоді вирішити всі питання – і захисту, і звільнення України, і захисту Європи, і НАТО, і захисту стратегічно США і країн світу, тому що ядерний, ще раз говорю, вир, він знищить все людство. Пропрацьовано технологічно, і ми бачили цей фільм, який створив американці з іншими партнерами, ядерна війна між Росією і США закінчиться знищенням людства взагалі. Нічого не залишається на землі.